якщо говорити про військові справи, Україна має величезний успіх, в першу чергу, на Чорному морі. Завдяки тому, що взяли фактично в руки цю справу, коли СБУ наштампувала цих дронів «Морський малюк», «Мамай», там дрони з поетичною назвою підводні будуть, «Марічка» і все інше. І дивіться, ми вирішили питання щодо, ну не до кінця, але суттєво підвищили безпеку в Чорному морі. Зверніть увагу, фактично припинилися обстріли з Чорного моря калібрами. Це означає, що Україна, не маючи власного флоту, маючи, нав'язавши Росії асиметричну війну, фактично вирішила питання щодо безпеки її одеських портів і так далі. Тобто це величезний в дійсності успіх, і тут великий плюс. Звичайно, що далі на суходолі ми бачимо, що є певні питання, пов'язані з тим, що росіяни перебудовують свою економіку, перебудовують свою тактику, над яким вже працює Генеральний штаб. Далі успіх внутрішній, що незважаючи на всі ці політичні турбулентності, у нас є стабільність в політичному житті, не без цього, і це теж великий плюс. Наступний плюс – це те, що ми підходимо до головного питання – це підписання двосторонніх договорів про забезпечення безпеки. Ну, не безпеки, а допомоги Україні. Ну, принаймні, ми бачимо близькі вже підписання з Великобританією. Так, там теж питання там Чорного моря, є співпраця. Це дуже добре. І судячи з переліку країн, і з країнами ЄС в тому числі. Це двосторонні договори, які забезпечують гарантії військової допомоги Україні, що дуже конче необхідно, тому що для нас важливим є в першу чергу допомога і ця безпекова парасолька від Заходу. Далі, завдяки, ми бачимо, що є там трохи просування з нашого ВПК. Сподіваюся, що вони будуть кращими. Ми бачимо, що безпека протиповітряної оборони у нас зростає, так, і це дозволяє говорити про те, що можливості України зростають, і у росіян буде зменшена їхня перевага, в першу чергу, в повітрі. Ну і, звичайно, початок перемовин з ЄС, так, ну і багато чого іншого. Ну так, це головне, що можна сказати. Нам від ЄС, в першу чергу, потрібна гарантія безпеки ось ці, так, від країн ЄС. Це головне, що потрібно від нас. І щоб зберігався доступ на ринки збуту, там без квот та обмежень. Ще на рік, як мінімум, для того, щоб зміцнилися наші виробники, в тому числі тому, що, ну, я вважаю, що вступ в ЄС – це, знаєте, дуже довготермінова справа, там, дай Боже, це вкладеться в 10 років. Ось, тому що вступ в ЄС – це все ж таки більша економіка, і там багато економічних суперечок, чи є гроші на підтримку України в країнах ЄС і багато чого іншого. Тому я так, знаєте, без ілюзій, але і прагматично слід підходити до цих перемовин. Звичайно, що по військовій справі недооцінили Російську Федерацію, це очевидно. Тому що росіяни виявилися достатньо адаптивними до тих втрат, які вони несуть на полі бою. Вони перебудували власну економіку, вони розгорнули власне ВПК і готові грати в довгу. Вчатися на помилках, які вони допустили на перших етапах війни в Україні, активно цим користуються. Ми повинні на це зважати. Ворог досить потужний, підступний. І тому це вже далі вже залежить від технологічної переваги, яку повинна отримати Україна, в першу чергу, в озброєнні. Це тільки власне виробництво, ми повинні розуміти, для того, щоб переносити війну на територію Російської Федерації. Звичайно, що всі сподівалися, що війна швидко буде закінчуватись. Ну, на жаль, не справдилось. Росіяни, як я вам сказав, врахували свої помилки і готові воювати далі.
масового виробництва зброї, мілітаризація суспільства. Все, що тільки можливо для того, щоб вкладати в оборонку. Тому що, на жаль, висока частка ймовірності, що росіяни після переобрання Путіна буде оголошена нова мобілізація, і вони з новими силами будуть скидатись в Україну. Тому що вони хочуть до виборів Сполучених Штатів Америки здобути якомога більше територій. Тобто заливати бетоном всі кордони, які тільки можливо, виробляти, масово виробляти свою зброю, тобто може один, може 2 мільйони дронів на рік повинно бути, може і більше, механізація для того, щоб переносити війну на територію Російської Федерації. У них є слабкі місця в економіці, я вважаю, що такими слабкими місцями є російське нафтопереробне підприємство, оскільки вони не можуть їх здобути обладнання для них на через санкції. Тому знищення, наприклад, їхніх нафтопереробних підприємств в глибину до 1000 кілометрів нанесе суттєвий удар по російській економіці. Ну і звичайно, що знищення портів Новоросійська — це теж досить серйозний буде удар для Росії, оскільки у них через нього проходить від 30 до 40% зовнішнього товарообігу Росії. Оце буде суттєвим ударом, я вважаю, це, ну, може, там не претендую на істину, але є слабкі місця, в які треба бити. Ну, знову-таки, це тільки виробництво нашої зброї, масове виробництво тих же аналогів шахідів і так далі. Ну, більш, думаю, легше буде це НПЗ, тому що росіян не так багато протиповітряної оборони, тим більше вона знищується постійно в Україні, в тому числі у них є там проблеми з їхнім виробництвом, і вони не можуть закрити всю територію Росії. Вона і так неможливо було закрити навіть за часів Радянського Союзу, а цим слід користуватися.